17-річна Тетяна Палагнюк зранку до вечора за книгами. Дівчина готується до ЗНО, а попереду – випускний. Як всі діти, я дуже хотіла випускного, там одіти гарну сукню, вийти. Втім, дівчинка вирішила на свій власний випускний не піде, бо замість зачіски, сукні та підборів обрала інше. 5 тисяч гривень, які на шкільний бал їй дала мама, дівчинка поділила порівну. Половину грошей передала на армію, іншу перерахувала хворому хлопцеві. Так і сказала, як я тобі даю гроші на випускний, ти їх витрачаєш в міру потреби. Я сказала, що зараз така ситуація в країні, адже війна, і знайома людина захворіла, тому я вибрала краще допомогти їм, ніж піти на випускний. Я нікому нічого не розказувала, я віддала від щирого серця. У 27-річного Євгена Скрипчука хронічна хвороба нирок. Із цією недугою він бореться майже третину свого життя. Хлопець пережив трансплантацію, та батькова нирка не прижилася. На чергову операцію, що коштує 30 тисяч євро, ні у самого Євгена, ані в його рідних грошей немає. Женя і Тетяна товаришують, тож дівчинка знала, наскільки її другові потрібні кошти. Та вчинок випускниці настільки вразив хлопця, що навіть із лікарня ліжка той написав пост про Таню та виклав його у соціальні мережі. Як тебе справи? Добре. Я хотів подякувати Танічці, коли я почув, що вона віддала всі гроші з випускного сумму капелану на потреби наших воїнів і мені. Дівчинок дуже сильно вразив мене. Чому дівчина відмовилася від свята у школі, досі ніхто й не здогадувався. Такою випускницею тут неабияк пишаються. Просто мама, оці гроші, котрі мама дала і казала Тані, що хай Таня де не випускне, Таня вирішила іншу долю цим грошам, то це мені радісно, що така дитина, що я знаю таку дитину, вона була в моєму житті. Не здивував чинок доньки тільки її маму. Наталія Палагнюк волонтерить ще від Майдану, а Тетяна часто допомагала мамі і розуміла, що кожна копійка важлива. Я не здивувалася на рахунок випускного, тому що це вже повторилося. Вона після 9 класу також не пішла на випускний, теж вирішила. Це був 15-й рік, і вона прекрасно знала, що там кожна копійка дорога, кожна пачка чаю, кожний там чисті шкарпетки. Так і зараз, у перерві між навчанням та ЗНО, Тетяна із мамою збирають харчі на війну. Чай карпатський, тут різні збори трав, помічний і дуже смачний. Це сухарики, також дуже корисно і дуже смачно. На пакунок від Тані уже чекають бійці у 25-й повітряно-десантній бригаді. Передачі від дівчини отримують регулярно. Кажуть, без таких подарунків їм на фронті було б дуже важко. Зубну пасту, зубні щітки, станки для бриття, чаї, сушениці, ну все, що то дуже багато і дуже велико значили. Вона думає не тільки про себе, а думає про ближнього. Тетяна аж ніяк не вважає свій вчинок особливим. Випускниця мріє вступити до польського вишу та після завершення навчання повернутися в Україну. Сподівається, що до того часу війна таки завершиться, а поки і не думає полишати благодійництво. Важливо кожна гривня. Там суми не дуже маленькі, і якщо кожна людина збереться хоча б по ті ж самі 2 тисячі, це дуже допоможе. Адже людей в нас багато, небайдужих людей також дуже багато. І тому всі ми разом ми сили. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал «Раї».